Позиція формує тіньовий кабмін, де опозиційні політики професійно опонують своїм колегам-міністрам при владі. Таким чином, виборці можуть порівняти два підходи і на наступних виборах обрати до парламенту тих людей, які точно будуть займатися своєю справою. У той час, як у нас, всі є експертами одразу у всьому. І коли ти дивишся по телевізору якесь політичне ток-шоу з нашими політиками, ти ставиш собі одне просте запитання. Ну як вони ще досі не отримали Нобелівську премію? Бо ж не можна бути такими красивими та розумними водночас. А ще реальна опозиція має бути здатною підхопити владу. Run. Так, влада може пасти, але якщо в країні є фахова опозиція, то їй не страшні ні війни, ні стихійні лиха. А для цього у опозиційної партії має бути своя структура по регіонах. Щоб підтримувати цю структуру, справжня опозиція має працювати у міжвиборчий період. У паузі між виборами кожна партія має залучати до себе максимальну кількість людей. Це її робота. У нас все з точністю до навпаки. У міжвиборчий період наші партії сплять, вони не інвестують у регіональні осередки і витрачають держфінансування на Бог знати що, але тільки не на те, щоб стати справжньою партією. Справжня опозиція завжди повинна мати команду. Так, у нашій країні є дуже багато людей, які мріють стати політиками. Так само, як хтось мріє стати космонавтом, програмістом чи лікарем. Але куди йти тим, хто мріє стати політиком? Справжня опозиція має таких людей знаходити, виховувати їх та просувати. Перш за все, до парламенту мають потрапляти не якісь ліві чайники, рішали, куми та свати, а люди, які представляють інтереси громади. А куди таким людям йти, якщо у міжвиборчий період партії сплять, а перед самими виборами починають заповнювати списки якимись незрозумілими персонажами. Ну і врешті-решт, справжня опозиція повинна займатися збором коштів на свою діяльність. Тому що давайте відверто, якщо партію не будуть підтримувати активні громадяни, то чиї інтереси вона буде представляти у парламенті? Знову якогось дяді Ріната чи дяді Ігоря, у яких є мішок з грошима?